Найважче це зібрати, щоб кожен був як одне ціле, щоб всі йшли рівно і вважали, ну, можливо, щоб довіряли, не підводили один одного. Пісні підбирали, викладачі, педагоги, організатори представляли. І це вже роками вже навіть працьовано. При бажанні за тиждень вже діти показують результат. Дівчатам легше навчитися, ніж хлопцям. Хлопці не хочуть, якось не розвивається таке бажання, як у дівчат. Дівчата дуже хочуть і вони мають велике бажання марширувати і захищати честь своєї школи. Тренувалися ми два рази в тиждень, це середа і п'ятниця. Нам виділяли буквально 2 години. Саме важче, на мою думку, це було зорганізувати народ без дітей, щоб вони дійсно всі зібралися, а не поодинці, і разом заспівати пісню. Виконуємо «Їхав стрілець на війноньку», це стрілецька пісня, вона піднімає наш бойовий дух все-таки, і мені здається, саме ця пісня підходить нашій школі. Емоції просто переповнюють. Ти, коли співаєш пісню, ти віддаєш всю душу в цій пісні, коли ти її співаєш, коли йдеш стройовим кроком. Я що болі спину, все віддам за любовеньку нашу Україну. Саме головне, в них є натхнення і старання. Оце я побачив сьогодні от на цьому фестивалі. Ці фестивалі, да, вони привчають до єдності, знаєте, як кажуть, да, красивий в строю, сильний в бою. От, і тому вони виходять почуття колективізму. Особливості останніх 2 років є, що це не конкурс, а фестиваль огляду. Але дивлюся на оце все і, напевно, будемо повертатися знову до конкурсу, бо бачимо, що втрачається принцип змагальності. А під горою яром долиною.